Радіо UA Чикаго. Закінчується 653-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ворог завдав 3 ракетних та 39 авіаційних ударів. Здійснив 27 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Окупанти намагалися посилити позиції біля Авдіївки, але отримали нагоріхи від ССО. У нічний час воїни 8-го полку спецпризначення за допомогою коптера з тепловізійним баченням зафіксували спробу противника завести підкріплення на їхні передові позиції. По ворогу оперативно завдали нищівного удару. Росіяни планують кидати на війну дітей. З 14 років направлятимуть на військову підготовку, а 16 років, попри грубе порушення Женевської конвенції, готуватимуть до мобілізації. Про це повідомили в Центрі національного спротиву. В тимчасово окупованому Луганську розпочне роботу російський центр спецпідготовки воїн. За даними підпілля, організація вже виконує завдання Міноборони Російської Федерації з рекрутингу та підготовки молоді до подальшої служби в російській армії. Зокрема, підлітків навчають основам стрільби, роботи з БПЛА та засобами зв'язку та РЕБ. А зараз до більш приємного. Поки у Москві горить завод, який виготовляє електротехнічне обладнання, на території тієї ж Росії у повітрі спалахнув літак. За даними Розмі, вантажне судно авіакомпанії «Аеростар» мало виконати рейс Улан-Удэ до Джанчжоу. Однак за кілька хвилин після зльоту у борту спалахнув лівий двигун. Пілотам вдалося скинути паливо і посадити літак. Постраждалих, на жаль, немає, а от фобі у росіян, на щастя, побільшає. І не одним літаком сьогодні обійшлося. Ще один літак сьогодні не злетів. На борту авіакомпанії «Аерофлот» просто у салоні авіалайнери попередньо сталося коротке замикання. Перед зльотом в аеропорту Камчатки з-під сидіння одного з пасажирів повалив дим. Ну а тим часом на Росії запустили антипутінську кампанію. Команда опозиціонера Навального розмістила в різних містах, зокрема в Москві та Петербурзі, білборди з QR-кодами, які ведуть на сайт компанії «Росія без Путіна». У рамках кампанії кожен росіян у найближчі 100 днів має переконати щонайменше 10 осіб, що після 24 років знищення Росії Путін повинен піти і агітувати проти нього. Голосувати закликають з будь-якого іншого кандидата, окрім воєнного злочинця з Кремля. Це були усі актуальні новини з фронту Тарашки за останню добу. Тож передаю слово колегам. Дякую, Наталю, за таку цікаву інформацію, за що там на Рашці. І справді не може не тішити нашу душу те, що там відбувається і що там створюють ці потвори. Ну, знаєш, дещо, Вадим, ну, дещо тішить, дещо навпаки засмучує. Ну, почнемо з приємного. За антипутінською кампанією, на чому закінчила Наталя свій блог. Актуально, потрібно, але чи ефективно? Напевно, що ні. Ну, але чому б ні? Варто спробувати. Тут, знаєте, хіба можна ставити ставки, чи це спрацює? Бо, ну, якщо все ж таки Путін дійсно піде на вже якийсь там енний термін президентства. Ти так говориш, що Путін дійсно піде, ніби не зрозуміло, що він... Ні, ну, я маю на увазі, що коли він вже там оголосить офіційно про те, що він іде на наступний термін, то там навіть немає сенсу ще комусь ставати але, в цю боротьбу. Але такі бунти на Росії нам все ж таки на руку. Нехай бунтуються, нехай чубляться, нехай б'ються, нехай вбивають один одного. Ну, а сама акція, ну, якби, знаєте, 10, це правило 10 людей, переконай 10 людей, вони ще 10, тобто так звана піраміда, вона дійсно може змінити світ. Але в даному випадку цей світ є Росія, і Росія – це не люди, а не люди не піддаються цьому правилу, тому що вони є виключенням. Ну, власне, чому не люди? Тому що тільки не люди можуть мобілізовувати дітей на фронт. І, власне, наскільки противний цей наш ворог, щоб дітьми вести війну. Бачите, Путін сказав, що він хотів денацифікувати Україну, так він, власне, денаціоналізовує власну державу. Чому денаціоналізовує? Тому що такої нації, як росіян, немає. Я ж русський, немає русского. Є... Них там всякі ці поселення на сході, буряти і тому подібне. Оце є, в принципі, якась нація, чи чеченці, так, це є нація. І в них Путін і забирає життя. Тобто лишаються хто? Ті, хто живуть в Москві і в Пітері. Їх мало мобілізовують, ми не бачимо роздання повісток у Москві і Пітері. Десь, колись, може, якось, але переважно більше це такі люди 3-го, 4-го сорту на Росії. От їх знищують. Далі діти.
Ну, власне, напевно, в Україні це би точно вже була якась червона лінія, після якої було повстання, народ пішов би на Майдани, але на Росії тишина. Але знаєте, тут, так, каже Вадим. Оце панство ще з Росії не пішло нікуди, воно ще у 2023-2024 роках ще тримається. Оці пани, що засіли в Краснограді, в Санкт-Петербурзі, в Москві, і ось це все непотріб, як вони називають, воює за їхню країну. Цікаво, звісно. Потрібно готуватися. От ця новина про дітей, ще раз до неї вертаємось, це, напевно, все, що потрібно знати про те, як довго будемо ми воювати. От якщо вже Путін вдається до того, щоб мобілізовувати дітей, то це означає, що війна на роки, якщо не десятиліття. Тому що там ще мами наражають, і зупинятися ця війна до тих пір не буде, поки не знищимо кожного. Єдине, що викликає сумнів, та новина, про яку я говорила, за дітей, власне, там була інформація, що в тимчасово окупованому Луганську розпочне оця спецпідготовка. Тобто Луганська, ми ж розуміємо, це Україна, та тимчасово окупована, але це Україна. Відповідно, він не дає дітей з Росії, з Москви, з Санкт-Петербургу. Тобто це будуть діти, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Так, але всі ми розуміємо, що там вже немає майже українців. Там ми вже не можемо точно 10 знати. Років під окупацію. Ну, ми не можемо Make точно sense. Знати. Маєш рацію, Вадим, але ну, знаєш, якщо навіть вони є, це, напевно, їх можна назвати, назвати ждуни. Це ті, які, типу, пристосуванці, які пристосовуються. Можливо, якось зараз зачеплю якісь емоції когось, але ну, 10 років буде в окупації. Це дивіться, неможливо. Це не Америка. Коли ти сюди приїжджаєш, ти можеш вішати свій прапор, співати гімн, де ти хочеш співати. І так само, і тут тобі нічого ніхто не скаже. Це Росія, де тільки ти покажеш прапор, де тільки ти скажеш свою думку, відразу все... Цікаво було б дочекатися того дня і подивитись, як буде проходити процес деокупації. Ми бачили деокупацію Слобожанщини, бачили деокупацію Херсонщини, Правобережжя і інших міст. Там ніби все очікувано, люди, декілька місяців були під керівництвом ворога. А от там, де 10 років топтала землю нога окупанта, от там дійсно буде цікаво, чи ці люди будуть нас зустрічати так само радісно, як люди зустрічали були в Херсоні. Я сумніваюся. Не знаю, як воно буде. І ти сказав, що війна на роки, тому що дітей почали мобілізовувати. На початку, наскільки я пам'ятаю, то наша верхівка, вона говорила, що ця війна, вона надовго. Ну, хто говорив? Арестович говорив 2-3 тижні. Інші говорили, от зараз. Ну... Що ми будемо другий Ізраїль. А знаємо, що в Ізраїлі люди живуть в умовах війни завжди. Так само і Україна до цього потихеньку готується. Але це факт найбільша того... війна з часів Другої світової, масштаби якої, по суті, є такі ж самі. Кордон, довжина кордону така ж сама майже, як під час Другої світової. Це не можна порівнювати з Ізраїлем. Ізраїль – це, умовно кажучи, Тернопільська область, навколо якої є якісь злі, недобрі народи. А Україна – це є материк, якщо так сказати можна. Так, але проблема в тому, що ми за 9 років не готували, не будували заводи з зброєю, наша армія не підсилювалася, і ось зараз, власне, наслідки. Є причини, а є наслідки. Радіо UA Чикаго.